Краматорськ став платформою для дводенного форуму, присвяченого проблемам місцевого самоврядування. Експерти різних галузей обговорили, як зробити громади ефективними. Детальніше – далі. Ефективне місцеве самоврядування як залог демократичної правової держави – форум, який пройшов у Краматорську. Організатори Донецька та Луганська ОДА, Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, Міністерство розвитку громад та територій за підтримки Ради Європи. Через карантинні обмеження форум відбувався в режимі відеоконференції. Лише частина спікерів виступали наживо. Одне з основних питань – як будуть розвиватися новостворені громади після місцевих виборів. Розмаїття питань, які щоразу постають на форумі, свідчить про те, що людей і керівників, і представників громадськості цікавить дуже велике коло питань. І від функціонування сьогоднішнього громад до майбутнього розвитку, до фінансової децентралізації, до соціальної згуртованості і до розвитку громадянського суспільства. Тобто все це коло питань, які ми намагалися щороку якось втілювати і протягом 2-3 днів обговорювати. Цього року депутатський склад оновився більше ніж на 60%. Це говорить про те, що досить багато людей, які до цього були просто представниками громадянського суспільства, прийняли для себе таке рішення йти і якось формалізувати себе, стати депутатами в цих громадах, тому що вони мають вже досвід і бажання доводити свою думку і свою позицію. Новостворені громади повинні мати повноваження, аби вирішувати нагальні питання та розвиватися. Селища, які об'єдналися навколо міст, не мають відчувати жодних обмежень, тож ОТГ очікують змін в законодавстві. Згідно з законодавства, ці селища, які до нас зараз залучилися, це вже наша одна громада. І органи нашої виконавчої влади мають виконувати ці обов'язки, надавати ці адмінпослуги. Але ми розуміємо, що селища знаходяться на звичайній відстані від міста, від тих органів міської влади, які надають ці послуги. Це паспортний стіл та інше, виписка, прописка, військовий обіг. І ми маємо зробити так, щоб ця послуга вона залишилася в цих селищах, де вона надавалася. Досвідом роботи ділилися громади, які утворилися раніше. Олександрівська ОТГ створена у 2018 році. До громади війшли 10 сільських та одна селищна рада. Це сільськогосподарська громада, голова каже, зіштовхнулася з певними проблемами, зокрема щодо утримання освіти. Ми готувалися до прийому в 2019 році таких галузей, як освіта, культура. І, на мою думку, у нас це вийшло. Хоча було дуже важко для того, щоб своєчасно виплатити заробітну плату педагогам, тому що, як я казала раніше, нам не вистачало освітньої субвенції, для того, щоб обігріти наші школи, для того, щоб зробити життя нашої молоді цікавою. Загалом місцеві вибори в цьому році відбулися в 36 громадах 46. У 10 громадах Донецької області мають створити військово-цивільні адміністрації.